Шановний Володимир Борисович, ви кажете, у вас немає коштів, щоб підняти пенсію, щоб виплатити зарплату вчителям, лікарям, не вистачає коштів на соціальну сферу і виплату шахтарям зарплат. Так ми запропонували вам, де взяти ці кошти. Проголосуйте наш закон, поверніть контроль держави над лотереями, і це десятки мільярдів до бюджету. Проголосуйте наш пакет законів антиолігархічних, верніть кошти з офшорів, і це сотні мільярдів до бюджету. Заберіть премії в Коболєва, Вітренка, це 1,5 мільярда гривень майже буде. І буде якраз вистачати шахтарям на їхні зарплати. Мене питання до вас, чому ви покриваєте тих злочинців, не притягнете їх до відповідальності, не ліквідуєте цю наглядову раду НАК «Нафтогазу», яка послала вас на три букви, практично відмовилася від розглядати повернення тих премій, і все ж таки не поставити їх на місце, тих аферюг і тих злочинців, які обграбували українську державу, український народ і пенсіонерів. Негайно їх покарати до відповідальності. Дякую. Оце от на рахунок того, як ви сказали, як послали. От як послали, так все вернеться старицею. Чуєте? Старицею. Шановні колеги, знаєте, я за те, щоб приймати правильні закони, які роблять Україну сильнішою, тому це парламентський процес, але я готовий підтримувати ініціативи по демонополізації, по багатьом іншим речам, які можуть дати додатковий ресурс в національний бюджет. І тут немає теж у мене інших думок. Будь ласка, давайте закони, давайте ми над ними будемо працювати, подавайте їх в уряд, ми будемо робити експертну експертизу по законам. Бо іноді закони мають добру назву, але гнилий зміст. Тому треба, щоб ми зробили добру назву законів і добрий зміст. І тоді, я думаю, що парламент буде це все підтримувати, але вони мають бути реальними. Що стосується офшорів і офшоризації, я двома руками за. Треба голосувати. І лотерейний бізнес, який зараз це не є бізнес, на мій погляд, а це є просто тіньові схеми, і ще до цього треба добратись. Ми зараз добираємося до контрабанди, добираємося ще й до лотерей. Там, де тіньові потоки ходять просто косяками, я так розумію. Їх треба всіх загнати в державний бюджет. Тобто є питання, над якими треба працювати, і не тільки в цих сферах.